На фото сучасна техніка та рівнесеньке дорожнє покриття. А в дійсності, наче ці дороги щойно бомбардували. У 2020 році на ремонт доріг Полтавщини витратять більше мільярду гривень. І хотілося б стверджувати, що ці гроші, як то кажуть, закатають в асфальт, але ні, асфальту, як і доріг, тут немає. Виїжджаючи з Кременчука на Власівку, водії намагаються не дивитися на цю дорогу, що проходить повз селище Кіндрівка. Цей автошлях веде на Ялинці. Це вважається київським напрямом. Також сумна ситуація із трасою Кременчук-Хорол. Це автодорога територіального значення Т-1716 Хорол-Семенівка-Кременчук. Вона має довжину 90,9 кілометрів і проходить через територію Кременчуцького, Глобинського, Семенівського та Хорольського районів. Кількість аварій тут щороку зростає. Деякі з них – смертельні. Обабіч дороги більшає пам'ятників водіям, що загинули на цій дорозі смерті. І водії не можуть пригадати, коли тут була нормальна дорога. Нема тут дороги. Взагалі. Дивись, ми сюди їхали, бачили, які дороги. От тут яма на яму, от і все. Самий погані той стан дороги. Постоянно кидає. Ну що я кажу? Саме погана дорога, яка є. Часто ламався на цій дорозі. Розна. Трасою Хорол-Семенівка-Кременчук опікується служба автомобільних доріг у Полтавській області. У 2020 році на ремонт та експлуатацію доріг Полтавщини планується витратити понад мільярд гривень. Вже минуло півроку. І якщо дивитись звіти про виконану роботу, то ми бачимо яскраві фотографії та відеоролики. Нам показують чепурних та усміхнених шляховиків, а також велику кількість техніки. Реальність дещо інша. Ми в цьому переконалися на власні очі. Ремонт цієї автодороги планувався ще у 2017 році. На нього було витрачено майже 150 мільйонів гривень державних коштів. Ремонт тут здійснюють і досі, використовуючи техніку, якій виповнилось 70 років. Про жахливий стан цього автошляху діляться самі дорожники. Дороги немає. Там дороги немає, люди обочиною їздять. Місцева сіть сільська. Там дороги немає. Ну, тому що треба трошки обновляти його. А скільки, хто його обновляє? Ніхто її не обновляє. Ну, що? У нас все одна біда. Нема грошей, нема грошей. А, що? А де вони діваються, хто його знає? Разу бюджет приймають, вроді є, а почнемо робити, грошей нема. Вже цим дорогам вже треба пам'ятник поставити, скільки вони віддержали. Тільки зручно реконструкції робити, а хто? То нема грошей. То нема техніки, то нема горючого, то ще чогось нема. І купить у нас нема, каже. От одне слово нема. А де воно береться і де його брати? Ми робимо те, що у нас є і чим є. І все. Далі б щось нам якусь техніку новішу, щось краще. Може і качество краще було. А те, що у нас є, це йому. Йому скільки йому? Годив 7 місяців, скільки цьому катку. Все йде зверху, хлопці. Ми таке, ісполнителі. Що нам сипнуть, як ото птицям? Що сипнули, те й кушаємо. Що не сипнули, сидимо там. На офіційному сайті Служби автомобільних доріг Полтавщини відсутня будь-яка інформація щодо планів ремонту та експлуатації доріг, починаючи з 2017 року. Також немає і інших даних. Тому ми вирішили отримати коментар від Служби автомобільних доріг Полтавщини і зателефонували за номерами, які були вказані на інформаційно-вказівному знаку. Але номери телефонів, які вказані як офіційні, виявилися недійсними. Набраний номер не обслуговується. This number is not in service. Набраний номер не обслуговується. This number is not in service. Набраний номер не обслуговується. This number is not in service. Отож, ми переконалися, що ці номери не є дійсними. І дуже дивно, чому на офіційних джерелах вказана така недостовірна інформація. Ніякого контакту з дорожниками, що здійснюють ремонт цієї дороги, немає. Після цього ми знайшли ще один телефон на сайті Служби автомобільних доріг у Полтавській області і отримали доволі очікувану відповідь. Алло, так. Доброго дня. Я журналіст телеканалу «Кременчук».
Юлія, скажіть, будь ласка, я можу з вами побалакати щодо ремонту дороги Т-17-16 Хорол-Семенівка-Кременчук? Дивіться, давайте зробимо так. Вам слухати питання, і що саме вас цікавить. Я їх погоджу з керівництвом, і потім ми вам скажемо, в якій формі ми вам там або інформаційний запис і письмово дамо, або усно по телефону ми вам тоді відкоментуємо. Угу. А скажіть ще, будь ласка, а це сьогодні очікувати відповідь чи ні? Я думаю, що, мабуть, ні. Попри велику кількість витрачених коштів, траса Хорол-Кременчук продовжує руйнуватись. Наразі стан дороги такий, що тут ламаються навіть евакуатори, свідками чого ми і стали. Це дорога, звісно, ужасна. Це не дороги, це до названня. Ну, часто з траси приходиться викладати. Ви самі проїдете по цій трасі, посмотрите, що дорогиться. По цим дорогам ніколи не повезуть президента. А ось звичайні люди їздять цими дорогами смерті постійно. І байдуже, подобається їм це чи ні. Байдуже й на те, що за податки, які сплачують ці ж люди, дорожнє покриття повинно бути як мінімум придатним до пересування по ньому. Скільки таких байдуже і коли ж їх нарешті візьмуть до уваги – невідомо.